До Одеси завітали кораблі військово-морських сил Туреччини – фрегат «Саліхрейс» та корвет «Бартін». Вони пришвартувались на причалі морського вокзалу. Протягом кількох годин жителі та гості Одеси мали змогу ступити на борт. Це нормальна міжнародна практика. Наші кораблі також проводять подобні відкритих дверей для місцевих жителів і гостей, тих міст, які вони посещають за границей. Така практика проводиться повсеместно, вона має глибокі корні. І це частина воєнно-морської культури. День відкритих дверей став для одеситів справжньою подією. Під час екскурсії іноземні моряки розповіли гостям про озброєння, особливості та характеристики бойових одиниць, відповіли на численні запитання. Найбільше захоплення висловлювала малеча. Круто! Це було супер! А що діти були в восторгі? Пушки, похожі на лазерні. Нам там все, короче, понравилось. Та давай ще дуже круто було, як... Кабинки очень крутые. Вы были в кабине у капитана? Да. И там еще мы смотрели систему навигации и карту. Да. На борту флагмана «Гетьман Сагайдачний» командний склад турецьких моряків провів протокольні зустрічі з представниками командування ВМС України та органів влади, де обговорили питання підготовки кадрів та подальшої співпраці. Карина Калітовська, Олексій Мосійчинок, Анастасія Ілляш, час ЧЕ.